Сьогодні у Запоріжжі на Алеї Героїв попрощались із загиблим бійцем. Денис Герман, навідник 74-го окремого розвідувального батальйону, загинув вночі 11 вересня під час артилерійського обстрілу. Він отримав поранення несумісні з життям. 29 вересня йому мало б виповнитись 32 роки. Солдат Герман Денис Сергійович проходив службу в нашому підрозділі з січня 2020 року. Прийшов до нас після закінчення навчання в навчальному підрозділі і проходив службу в роті глибинної розвідки. Пам'ять загиблого героя вшанували хвилиною мовчання. Попрощатись із Денисом Германом прийшли рідні, друзі і товариші по службі, а також представники влади. У солдата залишилися батьки та сестра. Зарекомендував себе за час проходження служби як чесний, добросовісний боєць. Відрізнявся від всіх, мабуть, я можу сказати, своєю добротою. Він дуже любив маму, сестру, батька і дуже любив всяких тварин. У круг його завжди були всякі кошенята, собачки. Ну і позивний у нього був «Йожик».